маскую скло, збираю двигуни та вимальовую кружочки. Вітаю, друзі! Нарешті я почав закривати хвости довгобудов, однією з якої був японський літак Кі-21 в 48 масштабі. Початок цієї історії був вже трохи давно, тож можна відновити в пам'яті, що саме там відбувалось. Посилання на першу частину залишаю в описі до відео. Також в мене з'явився новий канал, де я публікую відео без озвучки. Буду вдячний за підписку та активність. Ну а сьогодні розповім, як мені вдалося вирішити проблему з прозорими деталями, покажу нову техніку нанесення плям на поверхню фарби, ну а в кінці відео ви побачите кадри діорами з цим літаком. В першій частині я встиг зібрати інтер'єр кабіни та з'єднати половинки фюзеляжа. Ну і десь на цьому моменті в мене перевернулась банка з клеєм та залила прозорі деталі, через що пошкоджені ділянки пластику покрилися білими плямами як зсередини, так і ззовні. Було прикро усвідомлювати, що я вже не зможу зробити модель з чистими віконцями, адже скільки не намагайся це виправити, результат буде вже не той. Але потім я дізнався, що в компанії ICM є сервіс заміни деталей. Наприклад, якщо ви пошкодили деталі в процесі поклейки, чи ваш домашній улюбленець погрався з пластиком, то заповнивши форму заміни товару, ICM відправить вам необхідну деталь для завершення проєкту. Саме так я отримав нову відливку із прозорими деталями. Виробнику велика дяка за пряму комунікацію із моделістами. Це дійсно просте та швидке вирішення проблеми. Але ну як це так, Бабакін просто взяв нові деталі і пішов далі клеїти літачок. Якось не цікаво. Тому все ж таки спробую відтерти пластик. Наждачним папером різної фракції обережно оброблюю пошкоджені ділянки. Задача – зняти верхній шар. Проте це виявилося не так просто. Клей дуже глибоко проїв пластик. Обробка зовнішньої сторони відрізняється, адже тут треба зберегти виступаючі елементи каркасу. Обережними рухами намагаюся все то відтерти та заполірувати. Але результат все одно виглядає сумно. Так, стало дещо краще, проте встановлювати таку детальну модель – ну таке. Як варіант, можна ще спробувати заматувати поверхню та задути глянцевим лаком чи занурити деталь в футуру. Але це вже довготривалі експерименти, не бачу сенсу витрачати на це час. Тому краще бути обережним і не заляпувати пластик. Як бачите, не все так просто. Якщо у вас є інші рішення цієї проблеми, пишіть в коментарях. Встановивши новий ліхтар, модель знову засяяла блиском. Крізь віконця добре проглядається інтер'єр, а стиковка деталей з фюзеляжем просто ідеальна. Жодної щілини навіть на цих фігурних лініях. Із цією деталлю я не зрозумів, як її правильно встановлювати – кулеметом догори чи вниз. Згідно з інструкції та документації, що я знайшов, то кулеметом догори. Проте на фото зустрічається варіант, коли кулемет знизу. А потім я побачив ці фото. То це що, конструкція обертається навколо своєї вісі? Дуже цікавий момент. Якщо знаєте, як воно там насправді працює, пишіть в коментарі. Я зупинився все-таки на варіанті із нижнім положенням. Ось саме з таким виглядом моделі я хотів завершувати першу частину. Добре, що історія з прозорими деталями завершилась найкращим чином, та модель яскраво відблискує світла. Далі на плоттері вирізаю маски та готую модель до фарбування.
Аби перевірити якість стиковки половинок фюзеляжа та прозорих деталей, задуваю їх шаром ґрунтовки. А поки вона сохне, збираю крила. Друзі, дякую за підтримку мого каналу та допомогу у створенні контенту. Все це можливо виключно завдяки вам. Також в мене є новини. На каналі з'явився машиніст локомотива. Сергій, дуже дякую. Після прибирання слідів стиковки деталей в деяких місцях замилилась розшивка, а в деяких вона повністю пропала. Саме в цих місцях наліплюю малярну стрічку та легким натисканням леза відмічаю лінію розшивки. Далі замість скрайбера я використовую тонку пилочку. Із власного досвіду пилочка краще тримає лінію та майже ніколи не сходить з розшивки. Зі скрайбером вже як пощастить – 50 на 50. Друзі, хочу звернути вашу увагу на акцію, що проводить магазин Artline, де ви можете виграти 3D-принтер, сушку для філаменту або 5 кг пластику. Для цього достатньо купити будь-який філамент чи смолу в Artline або в магазині-партнері. На товарі буде наліпка із QR-кодом, який веде на сторінку акції, де треба вказати унікальний код. Чим більше зареєстрованих кодів, тим вищий шанс на виграш. Акційна пропозиція діє до 1 листопада 2024 року. Розіграш призів буде проведено 2 листопада в прямому ефірі на YouTube-каналі Artline 3D. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тут багато корисної інформації про 3D-друк. Паралельно з цим в магазині Artline діють знижки на філамент та смоли, тож саме час затаритися та прийняти участь в розіграші. В описі до відео та закріпленому коментарі залишаю повну інформацію з умовами, списком магазинів-партнерів, призами та посиланнями. Я теж долучаюсь до цієї акції.
Стойки шасі збираю на моделі, але до самого літака їх не приклеюю. Конструкція дозволяється зробити на фінальному етапі, після фарбування та встановлення гондоли двигуна. Далі збираю двигуни. Вони складаються з безлічі деталей, що повністю повторює конструкцію прототипа, а саме 14-циліндрового дворядного радіального двигуна Mitsubishi H101 потужністю 1500 кінських сил. Після встановлення переднього оптічника двигун виглядає дуже ефектно, особливо те, як в тіні переливаються контрастні ребра циліндрів. Основні вузли моделі зібрано, тож можна її фарбувати. Першим шаром задуваю пришейдинг. Задача чорною фарбою виділити лінії розшивки та інші конструктивні елементи. Після чого все це буде перебиватися базовою фарбою, так що залишиться ледве помітні тіні.
Між моделістами розходяться думки щодо цієї технології, адже на реальному літаку ледве помітно щось подібне. Тому так і залишаються два табори – хто за, а хто проти. Мені ж цей ефект подобається, він позбавляє однорідності фарби та загалом збільшує привабливість моделі. Для додаткового ефекту можна використовувати трафарети, що імітують плями. Тут так само задача розбавити поверхню окремими ледве помітними деталями. Надуваю їх прямо на прешейдинг. Із фарбуванням жодних проблем. Немає потреби відслідковувати, де він добре прилягає, а де ні. Просто кладу трафарет та задуваю. Цей ефект, як і прешейдинг, легко коригується на наступному етапі. Насправді, варіацій, як саме використовувати трафарети, дуже багато. Один із самих ефектних та контрастних – це задути літак в чорний, далі нанести білі плями та поверх задувати базовий колір. Також ці плями можна нашаровувати різними відтінками чи взагалі наносити вже на пофарбовану модель. Згідно до інструкції, базовий колір літака називається зелено-сірий, тож без зайвих приготувань надуваю його на модель. Аби поступово перекривати нанесені ефекти, розбавляю фарбу із розчинником до напівпрозорого стану. Чим більше шарів фарби буде нанесено, тим якісніше буде результат. До речі, я забув розповісти про лівреї, яку обрав. Це літак 81-ї ескадрилії, що базувався на аеродромі Лакунаї, розташованим на островах Східної Нової Британії. Особливість лівреї в тому, що фюзеляж і верхні поверхні пофарбовані нерівномірним нанесенням зеленого кольору поверх базового зелено-сірого. Відтінок зеленого навмисно зробив світлішим, ніж потрібно, бо в подальшому буде постшейдинг, фільтр, масляні крапки. Всі ці ефекти роблять фарбу темнішою та коригують її відтінок. Якщо ж одразу надувати темний хакі, то після всіх цих ефектів модель буде чорномазою. Тепер, коли модель стала схожою на стиглий огірок, можна наносити постшейдинг. Для цього замішую на два відтінка темнішу фарбу та під низьким тиском повітря виділяю лінії розшивки. Якщо порівнювати, крило стало виглядати значно цікавіше, із такою, знаєте, об'ємною глибокою поверхнею.
Люсі теж сподобався цей результат. Так як я обрав нестандартну ліврею, роблю креслення розпізнавальних знаків та відправляю їх на плоттер. Тепер, коли літак повністю пофарбовано, наношу декалі з технічними позначками та покриваю модель шаром глянцевого лаку. Після розбавляю масляну фарбу з вайтспірітом та рівномірно покриваю модель. Цей ефект затіняє базову фарбу та вирівнює різницю між світлими та темними ділянками фарби.
Після висихання серветкою прибираю залишки та фіксую результат шаром глянцевого лаку. Наступне – це масляні крапки. Тут вже свобода дій. Можна обирати будь-які кольори та відтінки, які наносяться на модель по розчивці, біля лючків, з'єднань, механізмів, де може витікати мастило чи паливо, та хаотичним чином на рівній поверхні. Далі на модель встановлюю всі деталі, задуваю матовим лаком та літачок готовий. Дякую всім за увагу! Наступного разу розповім про створення діорами з цим літаком. До зустрічі, друзі!